Вітаю вас, друзі, в ефірі «Файного ранку» новини. Завтра, 28 листопада, о 9 годині ранку в Україні вводять воєнний стан у 10 областях. Тернопільщина сюди не входить. Воєнний стан вводять у Вінницькій, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Сумській, Харківській, Чернігівській і Херсонській областях. Учора о 21:30 у Верховній Раді 276 депутатів із 330 народних обранців проголосували «за». Усі 8 депутатів від Тернопільщини підтримали проголошення воєнного стану. На сьогоднішній день кожен відповідальна людина, відповідальний політик повинен голосувати однозначно за впровадження військового стану, тому що ми вперше чітко, абсолютно зрозуміло бачимо пряму агресію Російської Федерації під російськими прапорами по відношенню до українських збройних сил. Тому однозначно, що ми повинні як країна продемонструвати абсолютно чітку позицію щодо тої ситуації, яка має місце на сьогоднішній день. Якщо це одноразова акція, то тоді через 30 днів фактично країна може перейти до звичайного режиму. І, власне, парламент зміг би тоді дати старт виборчій кампанії президентських виборів. Воєнний стан триватиме 30 днів до 27 грудня. Як зміниться життя людей під час воєнного стану, прокоментував на засіданні секретар Ради національної безпеки і оборони Олександр Турчинов. Воєнний стан однаковий для всіх країн. Нема особливості України. І відповідно до міжнародної практики, в умовах введення воєнного стану інформується Організація Об'єднаних Націй про тимчасове обмеження прав і свобод громадян. Причому президент наполягає, що це не буде загальне імперативне обмеження, тільки там, де будуть відбуватись військові дії. Що стосується освіти, коли буде загроза дітям, будуть закривати школи. Коли будуть необхідно закривати підприємства, будуть закриватись підприємства. Чітке обмеження прав і свобод зафіксовано в 8 статті закону, на який я посилаюсь. Зазначу, в неділю 25 листопада українська корабельна група намагалася пройти через Керченську протоку до Маріуполя, повідомив речник військово-морських сил Олег Чалик. Сьогодні о 18 годині у Тернопільському центрі науки відбудеться благодійне хімік-шоу. Під час шоу збиратимуть кошти на підтримку бійців на сході України. Захід приурочили до Всеукраїнського дня добрих справ «Щедрий вівторок», повідомив проектний менеджер Центру науки Дмитро Дем'яненко. Останній день, коли усі громадські діячі, усі активні люди, волонтери, вони роблять якісь добрі справи. Центр науки Тернополя також долучився до цієї акції. Ми проведемо безкоштовне хімік-шоу, на якому будуть представлені різні хімічні досліди. І під час цього шоу ми будемо збирати кошти на підтримку бійців АТО, які потім ми переправимо в певні фонди. Загалом на хімік-шоу буде представлено близько 15 дослідів. Деякі з них будуть на зміну кольору рації, будуть досліди із сухим льодом, будуть досліди із підпалюванням самого експериментатора. Та вони є досить небезпечними, але вони є феєричними. І досліди буде показувати людина, яка цим займається вже не перший рік. Самі кошти буде на рецепції стояти певна колбочка, яка буде підписана збір для бійців АТО. І будь-хто бажаючи зможе кинути певну суму, яку він вважає за потрібну. Після самого хімік-шоу ми підрахуємо суму, зробимо офіційний пост, і наступний день ми перекинемо на рахунок благодійних фондів. Ця акція вона проходить у всій Україні, і зараз існує така програма, яка називається «Агенти волонтерства». Зі всієї України було відібрано 50 найактивніших людей, які проходять зараз 8-місячний тренінг по волонтерству. Як правильно волонтерити, як заставляти людей волонтерити. Я є учасником цієї програми, і тому ми робимо ще три вечір хімік-шоу під егідою «Агентів волонтерства». У 2018 році Україна офіційно долучилася до всесвітнього благодійного руху «Щедрий вівторок». Щороку у понад 150 країнах світу мільйони людей у вівторок після Дня подяки влаштовують акції на користь благодійних організацій, розповідають про це у соціальних мережах і закликають робити добро, повідомив Дмитро Дем'яненко.
І на завершення випуску дізнаєтесь, якою буде погода. Сьогодні, 27 листопада, синоптики прогнозують сніг, слабку хуртовину, температурні показники будуть нижчими за кліматичну норму. Більше розповість синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. 27 листопада погода на Тернопільщині буде обумовлюватися впливом циклону та проходженням його активних атмосферних фронтів. Очікуємо вночі мокрий сніг та сніг, місцями сильний, день часом сніг. Налипання мокрого снігу на дорогах ожеледиться. Вітер північно-східний 9-14 метрів за секунду поривчастий, слабка хуртовина. Температурні показники вночі коливатимуться від 4 морозу до 1 тепла. Дені становитимуть 2-7 градусів морозу. 28 листопада ми очікуємо ще вночі, що ми будемо під впливом цього циклону та атмосферних фронтів, в день опади будуть припинятися і температурні показники впродовж 28 листопада будуть знижуватися. Нічні температури коливатимуться від 6 до 11 градусів морозу, дені становитимуть 1-6 градусів морозу. 29 листопада опадів не очікується, на дорогах зберігатиметься ожеледиться, нічні температури коливатимуться від 9 до 14 градусів нижче нуля, дені становитимуть 4-9 градусів морозу. Такими були новини файного ранку, вдалого вам дня і на все добре.